З нами на зв'язку Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Іване, пропоную почати все ж з аналізу подій на лінії бойового зіткнення. Читаємо в офіційних, в тому числі, зведеннях, там фіксується, констатується, що ворог перейшов до тактики переважно штурмів малими групами. Моє перше питання буде в контексті того, що так відбувається на фронті, які фактори це викликали і, відповідно, які фактори це можуть змінити? Ось це задіяння малих груп. Ну, перш за все, це пов'язано з декількома моментами. Базове – те, що ворог намагався перехопити ініціативу у Харківській області, але ми знаємо, що Липці-Вовчанськ, що Лиману-Куп'янський напрямок далеко не ті, які можна взагалі вважати для росіян успішними. То, звичайно, що акцент атак і взагалі акцент вищого російського командування – це переведений на Донецьку область. І те, що ми зараз спостерігаємо, що ворог намагається дійсно в рази активніше атакувати в районі Часового Яру, в турецький напрямок активізувався і, власне, напрямок Вугледар-Покровське. Покровське взагалі гарячий напрямок. Все це пов'язано з тим, що ворог отримав пріоритетне, видно, завдання все-таки займати Донецьку область. Ну, звичайно, що з урахуванням того, що вони знають, що ми маємо дозвіл для нанесення ударами власне по російських тилах і по скупченнях ворожих сил безпосередньо як по лінії фронту, так і в глибину тилів і в глибину навіть російських бойових порядків чи тилових частин на території Росії. Звичайно, вони намагаються в такий спосіб уникнути ураження їхніх військ, тому і акцент переходить на малі групи. Окрім того, ті величезні втрати, які вони понесли крайні тижні, все-таки дуже важко їм накопичувати. І для того, щоб нам досягнути якогось результату і по можливості тримати наші війська в безперервній напрузі, вони і намагаються атакувати малими групами. Питання в тому, що це не нова тактика. І те, що ми навіть спостерігаємо у сторону Часового Яру, наприклад, зокрема, що там вони знову почали активно задіювати оті «Шторм-В», «Шторм-З», тобто все-таки вони намагаються визначити, де наші війська знаходяться, визначити такі розвідки боєм робити своїм особовим складом, щоб зрозуміти, де чи ми підтягнули додаткові сили, в яких напрямках, яке їхнє озброєння. Ну і окрім того, все-таки ворог намагається в такий спосіб обходити, власне, намагається уникати ураження безпосередньо дронами дронами на полі бою. Ну і окрім того, вони прекрасно розуміють, що хай і далеко не вся зброя з наших союзників поступила, яку вони нам обіцяли і починають постачати на лінію фронту, але в будь-якому випадку це збільшується ударні можливості наших військ. Звичайно, вони теж в умовах певної кризи особового складу, відносно них мається на увазі, вони і працюють ось так, все-таки розрахунок, що з однієї сторони вони зможуть досягати тактичних успіхів, тримаючи в безперервній напрузі наші війська. З іншої, вони розуміють, що якщо вони будуть проводити масовані атаки при величезній кількості особового складу і техніки, ну, знову ж, по техніці в них своє питання, то вони розуміють, що втрати зростуть і так в рази більше, ніж відносно того, що вони зараз мають. Пане Іване, ви на початку згадали населений пункт Липці, і я теж його хочу згадати в тому контексті, що згідно з, принаймні, роликами, які гуляють в тому числі там спеціалізованими пабліками, бачимо вже два використання росіянами ФАБів-3000 саме в районі Липців. На ваш погляд,
Або у вас є пояснення, чому саме там обидва рази ми побачили застосування агресором саме цих дуже страшних авіабомб? І зрештою, чи можемо ми говорити, що росіяни все ще з ними експериментують? Чи тут нема що експериментувати з такими боєприпасами? Ну, почнемо з того, що вона не точна, ця зброя, навіть та, ті, що ми бачили з вами відео, то і перші, і другі рази вони, ті бомби не потрапляють в ціль. Це видно, вони падають поруч, але з урахуванням цієї бойового навантаження, яке мають в собі ці власне бомби, вони є надзвичайно небезпечні, погоджуюсь, і там не обов'язково, щоб точно в ціль, бо вибухова хвиля все одно, та й діапазон ураження у них надзвичайно великий. З другої сторони, тут не стільки питання в цих бомбах, як Фактор 3000, це важка бомба. І не кожен літак спроможний її переносити. Це приблизно та сама вага, наприклад, що калібру. Тобто її можуть там переносити міги тільки, то буквально одну бомбу. І окрім того, ми з вами раніше спостерігали, як ще Шойгу, будучи міністром, приїжджав на декілька заводів, де знімалися такі величезні пропагандистські ролики, і там показували ті фаби 3000, де вони казали, що вони їх ставлять на масовий потік. Ну і для того, щоб інформаційну кампанію підкріпити власне практикою, вони і намагаються застосовувати ті бомби. Але ж також треба розуміти, що бомба – це вимушений крок для росіян, оскільки вони не можуть у такій кількості, які б вони хотіли, випускати ракети, які при приблизно тому ж самому навантаженні можуть значно далі летіти, значно більше завдавати руйнувань, але їхні ракети все одно імпортно залежні, тобто ряд запчастин, деталей у них, вони мусять хай і третіми шляхами у п'ятих країн, але закупляти в країн такого ненависного їм Заходу чи Америки. Тому вони намагаються здешевити власне засоби ураження. Тому і вони почали переходити до цих бомб. Наскільки їм вдасться зробити це масовано? Ну, по-перше, навіть якщо, як те, що я вже сказав, навіть якщо її поставити на літак, не на кожному літаку вона спрацює. Планери, на які ставляться ці бомби, теж враховуючи величезну вагу цієї бомби, враховуючи багато факторів, не гарантовано не розкриються і немає гарантії, що вона точно потрапить у ціль. Тобто працювати такими бомбами по площах їм надзвичайно важко. Працювати високоточно воно не вдається, тому вони все-таки надають перевагу тим же самим ФА-500. ФАП-1000, коли вони по 2-4 бомби на раз спускають, з розрахунку все-таки, що бомби ляжуть в якийсь квадрат і завдадуть великих масованих збитків. Але думаю, що з часом вони спробують наростити кількість таких засобів, або хоча б принаймні з якоюсь там чи психологічною метою, чи з пропагандивною, обов'язково намагатимуться завдати декілька ударів підряд для того, щоб створити картинку, що в них ФАП 3000, ну як артилерійських снарядів, бери не хочу. Хоча, знову ж, я кажу, тут питання не стільки в бомбах, як в їхніх носіях. Оце в них тісно виникає потреба. Бо адаптувати навіть ті ж самі консолі для того, щоб переносити цю бомбу, це потрібно певне втручання у механіку тої ж самої авіації. Пане Іване, певним чином, можливо, резюмуючи те, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення, на вашу думку, чи вже можемо ми говорити про чіткий, зрозумілий, можливо, навіть, знаєте, місцями прогнозований план росіян, ну, принаймні, там на найближчих 2-3 місяці. Я маю на увазі в контексті того, що там почали там сунути на Торецьк і, ну, там деякі інші моменти, про які ми не раз говорили в ефірі.
Ну, варто тут знову ж виходити насправді з тої ситуації, що вся лінія фронту чи вся активність боїв напряму залежить від політичних викликів, перед якими є Путін. І Путін заявляв, і ми з вами пригадуємо, що він заявляв, що окрім Луганської і Донецької областей, вони вважають Харківську, Запорізьку і Херсонську області та Дніпровську як такі, що вони вважають їх включеними в склади тої недо імперії, чи вважають, що хочуть їх включити, чи бажають створити буферні зони в цих областях, то зрозуміло, що акцент зараз буде ворога атаки на, хоча б в такому темпі втримати на Харківщині, вони будуть намагатися. Ну, Донеччина – це перший виклик для них, оскільки все-таки, коли якщо б їм вдалося зайняти Донецьку область, тоді вони би могли це окреслити як одну з якихось базових цілей досягнення оцього їхнього СВО, оцієї, власне, це якби дало якби одну з обґрунтувань, що все-таки якась ціль досягнута і, можливо, там варто збавляти темп. Бо ми розуміємо, що в такому режимі російська армія теж не може воювати до безкінечного. Ну і, звичайно, акцент буде у них на розширення впливу на Запорізьку область, оскільки це питання енергодару. Ну, а вже Херсонська, це зрозуміло, лівий берег Дніпра. І вони будуть намагатися розширити там сфери впливу чи зону впливу для того, щоб, власне, створити більший буфер чи намагатися максимально прикрити Крим від ударів наших безпілотників. Ми взагалі бачимо акцент, наприклад, що ракетні пуски, вони зараз з наводних чи підводних носіїв, з кораблів чи підводок почали пускати більше з Азовського моря, аніж з Чорного. Тобто там вони бояться вже так безкарно діяти, тим паче вони знають, що там не без прицілу. Оця специфіка, яку ми спостерігаємо зараз. В нас є ще 5 хвилин, ще хочеться поговорити про безкінечне або навпаки. Росія має чималий, але не бездонний мобілізаційний ресурс. За грубими підрахунками з відкритих джерел, країна-агресорка потенційно може мобілізувати 34 мільйони осіб. Однак з цього числа треба виключити непридатних та тих, хто має так зване бронювання. Та й той потенціал, що лишається, ще треба реалізувати, адже офіційну мобілізацію Кремль не оголошував. Тому чоловіків добровільно примусово переконують підписувати контракти з Міноборони. Це коштує чимали грошей. Кожному обіцяють виплати у щонайменше 200 тисяч рублів. Проте і це вже не працює. До слова, за підсумками 2023 року в Росії рекорд зареєстрованих людей з інвалідністю – понад 500 тисяч. Не так давно навіть Путін визнав, його країна щомісяця втрачає на війні з Україною до 20 тисяч людей, 5 тисяч загиблими, ще 15 пораненими. Пане Іване, хотілося б за вашою допомогою оцінити станом на зараз реальний мобілізаційний ресурс Російської Федерації. Як ви бачите ось ці цифри і чим ви їх аргументуєте для себе? Ну, теоретичний потенційний ресурс, знаючи Путіна, це 140 мільйонів. Бо для того, щоб зберегти свою недоімперію, він відправить і дідусів, і бабусів, і маленькими дітьми буде закидати тільки для того, щоб втриматися при владі. Це, якщо чисто теоретично. На практиці, насправді, Російська Федерація опиняється перед декількома викликами. Перше, це потреба кваліфікованої робочої сили всередині країни для того, щоб їхня воєнно-орієнтована економіка могла виконувати ті замдаві теж замовлення, які виконують, яке є перед від армії. Ми знаємо, що там уже в них є свої вимоги понад нормової роботи на військово-промислових комплексах. Ми знаємо, що там і зараз приймаються закони, які будуть карати людей, які люди, наприклад, навіть звільняються з заводів, оскільки це буде прирівнюватися до якихось саботажів чи зривів замовлень. Тобто це якби буде прирівнюватись до, на якісь там 30-ті роки вертаються.
Це пов'язано з тим, що все-таки дійсно не справляються внутрішні замовлення з тими викликами, що їх чекає війна. Звичайно, що вони можуть частину якогось озброєння взяти від союзників, але потреба у зброї є перш за все і навіть для мобілізованого населення, яке потрапляє в армію зараз. Бо людей то нагребсти можна, але їх потрібно озброїти, їх потрібно злагодити, забезпечити харчуванням, десь надати хоча б якесь проживання до моменту потрапляння на передню лінію фронту і багато інших моментів, які російська мобілізаційна система ну максимум може пропускати. При одному наборі, тобто це партія людей набрали, навчили, відправили на фронт, це максимум там 200 тисяч, 250, але знову ж тут враховуємо строковиків, і тут враховуємо, що терміни, воно забирає декілька місяців на навчання, підготовку і це. Тому ми ж бачимо, що навіть за рахунок внутрішнього населення вони не виконують потребу в мобілізаційному чи в людському ресурсі зараз, навіть при тій інтенсивності боїв. Сам Путін сказав, що вони задіяли в Україні 700 тисяч, тобто це є половина російської армії. І результат так собі. А і крім цього ж, вони мають десятки тисяч найманців з інших з країн тої ж самої Африки. Ми ж бачимо на Харківщині той самий африканський корпус. Окрім того, в'язні, окрім цього, мігранти, окрім цього, багато якихось парамілітарних, приватних військових компаній, які вони там змушують, чи з бюджету, з, скажімо, непрямих видатків задіювати кошти, чи змушувати великі промислові структури оплачувати тих самих найманців. Тобто тут питання стоїть не в людях, як таких, що просто математичних. Питання стоїть це злагодити, організувати, відправити. А тут серйозні виклики. Тим паче навіть часткова мобілізація показала, що за різними цифрами відтік з Росії був майже 3 мільйони людей. І оце, що ви згадали зараз, що у Росії подали інформацію, чи їхня ця медико-соціальні якісь комісії подали потребу 500 тисяч, це потребу у засобах реабілітації, тобто це або протези, або ті ж самі коляски, тобто це особи з інвалідністю першої, другої групи, які втратили кінцівки або втратили можливість до пересування. Там реально зараз цифра нараховується осіб з інвалідністю, і різко цифри зросли. Теж це і Роскомстат був висвітлив біля 2 мільйонів. Отже, то можемо говорити, що ще мінус 2 мільйони відносно цього. Там так само в них є теж своя величезна корупція, де люди намагаються відкупитись від армії. Там багато нюансів. До речі, про корупцію ось тут поставимо три крапки. Ми обмежені в часі. Пане Іване, дуже дякуємо вам за відповіді. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова ради резервістів сухопутних військ, розбирали те, що відбувається на фронті.